Яка ситуація на Харківщині? Ми нагадаємо, що частина області й досі залишається окупованою. Ворог намагається утримувати ще кілька десятків населених пунктів. Яка обстановка безпосередньо на полі бою і в цілому в області? Прошу. Останнім часом лінія фронту більш-менш стабілізувалася, ворог підтягнув свої сили, і по всій лінії фронту зараз йдуть запеклі бої. Як вже було сказано в цьому ефірі, що інтенсивність боїв останнім часом значно підвищилася, відчувається, що ворог хоче перед настанням зими якомога більше здобути собі якихось позитивних результатів. Однак це вже не весна 2022, і ці всі атаки вони відбиваються, і вони витрачають таку саму кількість боєкомплекту. Однак результату в якихось територіальних здобутках в них в принципі немає. Зараз тривають на Сватівському напрямку тяжкі бої в районі населених пунктів Макіївка і Нововодяне. Десь навіть наші бійці відступили, а десь просунулись вперед. Тобто ситуація складна, але в той же час стабільна в плані території. Давайте трошечки зупинимося на ситуації межі Харківської, Луганської області. Ви зауважили, що на Сватівському напрямку динамічна ситуація. Є епізоди, коли Збройні сили України тактично можуть відступити. Є і успіхи в цьому напрямку. Хотілося б розуміти, а вороже угрупування на напрямку Сватово і Кремінна, наскільки воно потужне і наскільки воно зараз забезпечене необхідною їм логістикою? Ну, ми знаємо, що їхня логістика напряму залежить від наших точечних ударів, в тому числі з допомогою західного озброєння. І така логістика, яка в них була раніше, вже, мабуть, ніколи не буде. Однак вони, не дивлячись на це, не дивлячись на безпеку, підтягнули дуже великі ресурси, в тому числі це напряму стосується артилерії, артилерійських засобів. І видно, що вони дуже не хочуть втратити контроль над Сватово, тож зараз там ситуація доволі напружена, і ворог стягнув дуже великі сили. Ми з бійцями Легіону Свободи самі були свідками, помічали, як за останні дні, може навіть за останній тиждень, в рази збільшилася кількість обстрілів. Куп'янський район постійно потерпає від обстрілів не тільки якихось військових позицій, а так само і цивільних районів. І так само Вовчанськ теж є тим містом, де постійно ворог застосовує ті чи інші сили для ураження. Пане Валентине, щоб розуміти, ворог намагається бити зі своєї території, з території Російської Федерації, чи в більшій мірі використовує для цього поки що окуповану територію Харківщини? Дуже важко насправді сказати, звідки більше, тому що коли обстрілів велика кількість, то таку порівняльну табличку ти ніколи не зробиш. Єдине, що я скажу, що і на окупованих територіях, і зі сторони Росії, в них до сих пір знаходиться велика кількість артилерії. І вони зараз її застосовують по максимуму, тому що, знову ж таки, повторюсь, я так розумію, моя суб'єктивна думка, що вони перед настанням зими хочуть вийти на максимально вигідні
позиції, можливо, для того, щоб використовувати їх у якихось переговорах, які, на мою думку, навряд чи будуть, або в них деяка агонія на полі бою, вони не можуть змиритися з тими втратами, які вже були, і які неодмінно будуть в них в плані території живої сили. І вони намагаються зберегти своє обличчя, обличчя тієї військової країни, яка може наступати, яка може окуповувати територію. І от зараз вони от все, що вони мають, вони використовують на лінії фронту, але беречи до уваги ту інформацію, що ворог вже... є така інформація, принаймні, що він вже з різних країн починає і артилерійські боєприпаси вже замовляти і імпортувати, то можна сказати, що в них вже починаються проблеми з далекобійними снарядами, якимось там ракетами, і та ефективність, яка в них зараз, не факт, що вона продовжиться і надалі через деякий час.